Добровольці територіальної оборони відтепер визнаватимуться ветеранами війни. Відповідний законопроект депутати Верховної Ради прийняли на спеціальному засіданні 15 березня. Закон, який діє, він не врегульовує питання, яким чином, який статус, які гарантії мають ці особи, які є добровольцями Сил територіальної оборони, Збройних сил України. І тепер, відповідно, Верховною Радою прийнятий закон, який визначає і прирівнює добровольців Сил територіальної оборони, Збройних сил України до ветеранів війни. І на таких осіб буде поширюватися всі гарантії, соціальний захист, як і на учасників війни. Відтак, добровольці, що вступили до лав територіальної оборони для захисту своєї території, у майбутньому матимуть можливість користуватися пільгами на рівні з учасниками війни. Щодо пільг, то це лікування безкоштовне, це безкоштовні ліки за рецептами, це 70% комунальних послуг, які отримують під лікування курортне і так далі. Дуже багато уваги таким особам приділяється з боку держави. Чи співпадатиме статус бійців тероборони мирних областей і солдатів Збройних сил, що воюють за країну на передовій, наразі достеменно невідомо. Так як ці люди перебувають у різних умовах, то й при визначенні соціальних гарантій від держави це повинно бути справедливо враховано. На сьогоднішній момент закон не регулює чітко, яким чином, чи будуть мати однаковий статус ті, які залишаються в мирних містах, і ті, які беруть участь в активних діях. Виглядає так, що це будуть мати статус ці всі, ті, які отримали відповідно місця в територіальній обороні, оскільки не потрапляють будь-хто. Тобто це і громадяни України, і особи без громадянства, які легально проживають на території України 5 років і більше. Вони мають можливість бути членами цих територіальних оборон, добровольчих територіальних громад. Тому, відповідно, такий в разі, якщо вони вже отримали цей статус в громадах, то швидше всього вони теж отримують статус, відповідно, і учасників війни. Проте зазначається, що бійці тероборони областей, де не проходять активні військові дії, можуть бути залучені до захисту країни в інших регіонах. В процесі війни, звичайно, що командування приймає рішення, яким чином використовувати ці сили, які є на місцях. Періодично, можливо, з їх можливо, будуть відправляти ті місця, де буде потреба в них найбільше. Не завжди вони залишатимуться на місцях. Можливо, десь будуть брати участь в активних діях, можливо, і ні. Але ці особи навчаються, вони витрачають свій час, за ними зберігається робоче місце на час фактично їхньої участі у військових діях. І тому вони мають ті самі гарантії, що мають учасники війни. Гарантії та пільги закріплені законодавчо. Їх обсяг може бути збільшений у випадку, якщо особа, перебуваючи на війні, отримала інвалідність. А також запроваджується соцзахист нової категорії осіб – сім'ї загиблих захисників та захисниць України. Розширений перелік осіб, які визначаються сім'ями учасників, в тому числі загиблих воїнів. До таких членів сімей відносяться батьки, відносяться діти, які не мають своїх дітей, а також утриманці. У разі підтвердження цього факту, такі члени сімей теж отримують статус учасників і мають право користуватися цими ж самими пільгами на рівні з учасниками війни. Наразі документ ще повинен пройти кілька етапів і набуде чинності з моменту опублікування в офіційних джерелах Верховної Ради. Закон на сьогоднішній день прийнятий Верховною Радою, він повинен бути підписаний президентом і опублікований офіційно для набрання ним чинності. Але, що важливо, в законі теж йде мова про те, що такий статус і отримують ті особи, які до набрання чинності цим законом, теж ті особи мають так само це право на цей статус. Тобто закон має зворотню дію в часі. В деяких регіонах добровольці територіальної оборони ЗСУ безпосередньо ведуть бої з окупантами. Варто зазначити, що з початку російського повномасштабного вторгнення до територіальної оборони вступили понад 200 тисяч українців.